Що ж, і знову всім привіт! Сьогодні поговоримо про мігрантів. Одразу хочу сказати, що віднесіться до даного відео з гумором, адже в ньому буде міститися іронія, сатира і будь-який збіг з реальними історіями є нічим іншим, як просто випадковість. А, ну і так, для особливо вразливих попереджую одразу, в даному відео буде суржик. Якщо вас не збентежили дані попередження, то запрошую вас до перегляду ролику. До вашої уваги три типи мігрантів. Українці часто люблять жалітися на своє життя. Нам іноді здається, що переїхавши до іншої країни, все зміниться і ми перестанемо нарікати на все підряд. Але справа в тому, що якщо людина любить понарікати і це її риса характеру, то переїзд в іншу країну нічого не поміняє. Так от, перший тип мігрантів – маруди. Ну що я можу сказати про Польщу? Ну, наче все непогано. Тільки от, знаєте що, от не можу зрозуміти, хоч вбий не розумію, чого в них тут 12-годинний робочий день? Ну чого не можна працювати нормально 8 годин? Ну і так, щоб ще 2 дні на тиждень із перервою по годині, то було б ідеально. А зарплати, ви хочете сказати, що це європейські нормальні зарплати? Ви думаєте, за цю зарплату можна прожити? Та чинж який, за комуналку заплати, пів зарплати заплатив, а якщо орендуєш ще 1000, так за що жить, за що жить? Корупції, кажете, немає? Зато подивіться, яка бюрократія, що не є та сама корупція, тільки що легалізована. Бумажку треба в урząd занести 150 злотих, потім другу бумажку ще 500 злотих, третю бумажку ще 50 злотих, та йолки-палки, скільки можна? А ви пробували в Польщі записатися до лікаря? Черги по півроку на прийом, за цей час можна померти. І залишається один вихід – іти до дорогущого платного лікаря і платити кучу бабла. Так нащо ж мені та страховка тоді, якщо я і так до лікаря не попаду, або не попаду, або помру? Машини, кажете, дешеві? Ну так, дешеві, купляєш за 1500, а потім оказується, що вона зламана, і тобі треба її утилізувати за 2000, або страховку за 3000 купляти. Це ви вважаєте нормально? Це дешеві машини? От ви гляньте тільки на ці євростандарти. Так, тут 11,5 сантиметрів, тут 11,5 сантиметрів, а тут 8,5 сантиметрів. Ви хочете сказати, що це євростандарти? І це ще я уровнем не перевіряла. А мова? Це ж язик не повертається таке говорити, то ж матюки, а не слова просто. Чого ж вони нормальної мови не розуміють? Говорили би по-українськи чи по-російськи? То вертайся на батьківщину. Хто? Я? Слухайте, ми ж зараз не про це, зараз же ж не про мене, на що ви тут стрілки переводите? Ну, я ж про Польщу, про життя в Польщі розказую, хотіли про життя в Польщі, а то й розказую, що тут та і як, а то зразу на мене, чого я там не їду, це... Все. Наступний тип мігрантів – рожеві окуляри. Звичайно, кожен, хто переїжджає до Польщі, в більшій чи в меншій мірі має на собі якісь рожеві окуляри і мнимі переконання. Але від себе хочу додати, щоб змінімізувати цей рожевий пітон сприйняття Польщі, перед переїздом до цієї країни дуже добре ознайомтеся зі всіма факторами життя, щоб для вас потім це не було як грім з ясного неба. Тверезо оцінюйте всі за і проти, оцініть свої шанси, зрозумійте, чи дійсно воно того варто. Щоб не було такої ситуації, що ви продасте своє житло, квартиру, машину, бізнес в Україні, переїдете до Польщі і зрозумієте, що насправді в Україні вам жилося не так погано, що в Польщі не так вже й добре, як ви собі це уявляли. Пам'ятайте, що переїжджаючи до іншої країни, ви їдете на чужину, і тут вас ніхто не чекає. І за своє місце під сонцем прийдеться поборотись. Якщо ви не готові рвати і м'ятати, то подумайте, можливо, міграція – це не ваш варіант. Гей, Польща! Встрічай українку! Польські роботодавці, налітайте! Я вже готова заробляти 5000 злотих щомісяця. Чуєте? Пташки співають. А повітря яке чисте. І небо голубіше, і трава зеленіше. Це моє Ельдорадо. Це просто утопія. А наскільки чудово, що польська мова така подібна до української мови. Ля-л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 я
мене буде ціла куча, буду їздити, подорожувати, бізнес свій відкрию.
Ах. Котри очі. Курця не птиця, а Польща не за границя. О-о. Я хочу додому. Мама, забери мене додому. Приїхавши до Польщі, через деякий час ти стаєш опитним мігрантом і починаєш розбиратися у всіх аспектах і нюансах цієї країни. Новачки, мігранти з меншим досвідом, звертаюся до цих опитних мігрантів за допомогою. Я за взаємовиручку, але не потрібно впадати в крайність. Зараз приклад хочу поставити дві крайності, як на мене, негативні. Перша негативна крайність – це коли ти свіжоспечений мігрант і починаєш надокучувати іншому, більш досвідченішому, з частими своїми проблемами, питаннями. Звичайно ж, коли ти переїжджаєш, і перший час в тебе є страх, хочеться знайти людину, на яку можна було б повісити всі ці питання, проблеми, і вона за тебе все вирішила. Але зрозумійте, що в іншої людини можуть бути свої теж якісь заняття, і вона не зобов'язана вам допомагати. Бо буває, доходить до абсурду. Допомагаєш людині перший, другий, третій, четвертий, п'ятий раз. За десятим разом відмовляєш, бо як не є, в тебе є свої якісь проблеми, справи, в кінці кінців відпочивати теж потрібно. Ну і в результаті ходиш до кінця життя в прокльонах, бо такий поганий земляк не допоміг землякові. Інша крайність цієї ситуації – це коли людина ставиться дуже корисливо до стану новоприбувших мігрантів і старається якомога максимально здобути вигіди для себе на них. Тобто йдеться зараз про заробіток коштів, про різні довідки і все на все за 50 злотих, які насправді безкоштовно можна отримати. Звичайно ж, діяльність таких людей зумовлена ще тим, що деякі мігранти просто-напросто лінуються дізнаватися інформацію, знову ж тут відсилають до тієї теми, що реально сходіть до Ужонду, спитайтеся працівника, вам це підскажуть, все зроблять і буде це безкоштовно. Або до Гугла, якщо вам не хочеться йти. Бо люди потім на вас просто-напросто заробляють на вашій лінії. Ну і з всього вище сказаного випливає третій тип мігрантів – експерти. Дзвонить до мене якась подруга двоюродної тітки кумового брата. Каже, допоможи роботу знайти. Ну а мені що, тяжко людині допомогти? Ну тиждень я шукала роботу, обдзвонювала працедавців, в результаті знайшли роботу на будові. Дзвонить він до мене через тиждень, каже, поможи рахунок в банку відкрити, бо я ж польської не знаю. Ну а мені що, тяжко людині допомогти, до того ж свого часу ось тільки вільного навалом. Ну от поїхала я, відкрили рахунок, всі діла, договорилися ще, що як буде на карту подавати, то я йому теж допоможу, там всі документи позаповнюю, бо, ну розумієте, людина мови не знає, треба допомогти. Після цієї ситуації я так посиділа, подумала, а чи не відкрити мені свій власний бізнес? Інформаційний центр. Ну, буду консультації платні давати. А що? Я ж кладова знань. Замільдування, внески, страховки, веселі, ніпи, піти. Та що завгодно. В інтернеті ви тої інформації не знайдете. І в жодних вам точно ніхто не підскаже, що як треба робити. Якщо ви щось не знаєте, то ідіть до мене на консультацію. Ціна символічна, всього якихось там $200 за 15 хвилин консультація. Але ж розумієте, в яких ми часах зараз живемо, що інформація – це справжня цінність. І за цінність треба платити. Ось такі три типи мігрантів ми сьогодні розібрали з вами. Якщо ви пізнали себе в цьому, то ставте лайк. І взагалі ставте лайк, якщо відео вам сподобалося, я дуже старалася. Сподіваюсь, нікого не образила і всі з гумором сприйняли все, що відбувалося перед цим. Мабуть, кожен із нас із мігрантів колись бував і в рожевих окулярах, і був незадоволений країною, до якої переїхав, і знову ж таки був експертом і знатоком всіх і вся. Я думаю, що з даного відео просто варто почерпнути максимум корисної інформації, зробити для себе якісь висновки і поставити мені лайк. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтеся. Можете нажати дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишіть коментарі, згодні ви зі мною чи не згодні, можливо, я щось не так сказала. Ну і дякую. Бувайте, хай щастить!